Для когось студентські роки асоціюються з прогулюванням пар, для когось – шаленим студентським життям в гуртожитку, а для когось – ЗНСК Олімпійським. Хто ці щасливчики, які мають змогу займатися спортом та вчитися на головній арені країни? Далі у сюжеті. Саме у легкоатлетів Національного університету фізичного виховання і спорту України є можливість проводити пари на бігових доріжках НСК Олімпійського. За словами першого проректора Мирослава Дочука, тут студенти отримують неоцінений досвід, який допоможе їм у майбутньому. Добре, коли є можливість нашому університету, нашим студентам навчатися на найкращому обладнанні, тому що вони будуть хоча б знати, яке воно повинно бути. Бо завтра вони поїдуть працювати в районні центри, в інші міста нашої держави, але вони вже займались на тих, які мають бути, які відповідають світовим стандартам. Деякі студенти вже мають досвід виступів на світових та європейських змаганнях і можуть порівняти якість вітчизняних та закордонних спортивних об'єктів. Вікторія Король переконана, НСК – найкраще місце для тренувань. Ну, как бы очень хотелось бы похвалить на самом деле дорожки по качеству, потому что то есть, как бы, очень редко, когда попадается вот настолько удобная поверхность, то есть, как бы, а удобная поверхность, специфика, да, как минимум 10% залога успеха. Если зрівняти дану доріжку и зрівняти доріжку, яка є на верхньому стадіоні, то це, можна сказати, як є небо і земля. За словами Спартака Поліщука, підготовка на стадіоні такого високого рівня має ще один позитивний момент – психологічний. Адже деякі спортсмени на великих змаганнях задивляються на красу арен і забувають про концентрацію на самому виступі. І діти, коли приїжджають, і вони ще не бачать таких стадіонів, вони захоплені, але дещо розгублені. А коли ми маємо змогу тут тренуватися, то дійсно у нас є перевага, що ми приходимо, і для нас це звична справа – виступати на такому гарному стадіоні. Владислав Красніцький, Ігор Пльонкін, телеканал Київ.